І перш за все хочу сказати, що велика шана уряду, прем'єр-міністру, міністру фінансів за те, що вони спромоглися це зробити вчасно. Питання, скажіть, будь ласка, о якій годині це було? Ось 19:30. А скажіть, будь ласка, а як тоді вчасно бюджетних попасти до Верховної Ради? 15 ж було вчора. У мене теж було це питання, чи працює Верховна Рада. Більше того, ви так само, як я, знаєте, що до цієї години самого тексту закону на сайті Верховної Ради нема. Ну, є номер і є посилання, але тексту немає. Тому перший міф прибираємо, вчасно не подали. Сергей, ну по сравнению хотя бы с прошлым годом, когда вы в прошлом году увидели бюджет? Так давайте, чтобы сравняем с 1913-м и тогда далее будем. Закон вимагає 15 вересня подати проект бюджету до Верховної Ради. Хорошо. Так все-таки кто-то видел эти цифры или нет? Так, в презентации цифры были озвучены. Что хочу сказать, что уряд намагався, я это побачила, формувати бюджет на максимально реалістичній картинці. Тобто, я так розумію, що от навіть запрошували експертів до того, щоб подивитися, наскільки реалістичні доходи закладені. І, відповідно, до цього співвідносили витрати, враховуючи також дефіцит. Але, навіть якщо він чесний і умовно вчасно поданий, диявол криється в деталях. І коли, наприклад, я побачила надходження по податку на прибуток, інші навіть зараз не буду брати, по податку на прибуток, там більше 60 мільярдів, і це близько на 10 мільярдів більше, ніж було закладено в бюджет 2015 року. Я зрозуміла, що принцип реалістичності витриманий неповною мірою. Поясню чому. Цей податок збирається дуже погано. Ті 50 мільярдів, які були закладені як план 2016 року, вони в основному видушуються з бізнесу. Вони видушуються за рахунок переплат, за рахунок авансових внесків. Тобто хочеш відшкодувати ПДВ, податкова тобі каже, показуй прибуток, плати наперед податок на прибуток. І тому в мене виникає сумнів, що ця цифра буде зібрана по ітогам 2017 року. Також прем'єр-міністр презентував декілька пріоритетів. Це децентралізація, це освіта, це фінансування державної служби, те, що ми прийняли новий закон, судочинство, прокуратура, підвищення їхніх зарплат, дороги, дорожній фонд. Тут в мене теж є питання. З того, тому що за дорожній фонд ще Верховна Рада не голосувала, і це мені радше нагадало, коли Яресько вносила нам в доходи, наприклад, доходи від ігорного бізнесу, від бурштину, а цих закон Верховна Рада ще не голосувала. Так само і за закон про дорожній фонд Верховна Рада не голосувала, і невідомо. Тобто це поки що міфічні все-таки деньги. Що я не побачила? Я не побачила доходів від приватизації, цього не було в презентації абсолютно. Я не побачила того, що ми очікували збільшення мінімальної заробітної плати, суттєвого, з тим, щоб збільшилося надходження від ЄСВ і ПДФО, і відповідно припинився дефіцит пенсійного фонду. Понятно, Тетяна.